У суді доведено, що взимку минулого року 31-річна жителька Славути замовила свого 33-річного чоловіка. Вона отримала 15 років тюремного ув'язнення. Стільки ж перебуватиме за ґратами і виконавець вбивства, а його співучасника суд ув'язнив на 12 років. Як додаткове покарання виконавцям замовлення, курсантам Академії сухопутних військ України призначили конфіскацію всього їхнього майна через умисний злочин з користі. Нагадаю, на вбивство свого чоловіка жінка підговорила двох курсантів, один з них – родич замовниці. Він і завітав у гості до потерпілого, якого вбив молотком. Його однокурсник спостерігав за процесом, аби сприяти в разі опору жертви. Ініціатора злочину дружини в той час не було в оселі, а коли повернулася, вона й викликала поліцію, аби зняти з себе підозру. Звернулася дружина, що прийшовши додому, вона застала труп свого чоловіка у квартирі. Виявлено місце пригоди було встановлено, дійсно, що цей факт мав знайшов своє підтвердження. Було виявлено труп її чоловіка, який помер від рубаних ран голови. Як з'ясувалося, задовго до трагедії подружжя часто конфліктувало і навіть обговорювало ймовірне розлучення. При цьому потерпілий наполягав, що після розірвання шлюбу спільну дочку виховуватиме самостійно. Після таких заяв жінка, яка на той час носила сурогатну дитину, вирішила замовити вбивство чоловіка. Він казав, що вони мають розводитись, що не хоче батькам казати, матері казати, що вони свята перепразнують і будуть розводитись. Він казав, що якщо так, то дитина буде біля мене, а вона хай куди хоче, туди йде. У те, що замовником вбивства могла стати дружина жертви, майже ніхто не повірив. Приміром, сусідка Наталя розповіла, родина була звичайна, а у подружжя були теплі стосунки. Ніхто не бачив ніколи, щоб вони чи билися, чи вони один одному там погрожували. Вони завжди вийдуть за котик сонечко, з дитиною гуляють. Що я можу сказати? Нормальна сім'я. Не запідозрила невістку і мати загиблого. Щоправда, розповіла, життя молодих було не зовсім безхмарним. Трошки бувало, що посваратися, знаєте, не то, він там і кое-що було таке в них, трошки вона йому була змінила, то він її простив, і раз, і другий раз простив. Обвинувальний вирок може бути оскаржений до суду вищої інстанції.